Громадська організація Київської області «Український вибір» хоче привітати вас з Новим роком. Весь народ України, побажати їм щастя, долі, безхмарного неба. І саме найбільше бажання – це для всього українського народу здолати всі ці незгоди, які є, припинити війну. Насамперед припинити війну, дати людям спокій, щоб в новому році всі діти і всі батьки дождалися своїх батьків, матері дождалися своїх синів, а дружини дождалися своїх чоловіків. Щоб діти України спокійно сіли за парти, спокійно могли відпочивати і раділи кожному наступному дню.